У Вінниці поціновувачі року та джазу стали свідками надзвичайного музичного експерименту. Поєднання цих двох різних стилів в один. Автори дивовижного експерименту – музиканти муніципального естрадно-духового оркестру «Вінбенд» та молодий рок-гурт «Перфект». Ми поєднали два різних стилі, поєднали два складних колективи в одній концертній програмі, тобто від джазу до року. І дуже приємно, що саме гурт «Перфект» – це є гурт, заснований нашим музикантом, артистом оркестра паном Володимиром. Сам захід, власне, присвячений 50-річчю від дня народження та 30-й річниці творчої діяльності барабанщика Володимира Сироєшка. Таке дійство на вінницькій сцені місцеві музиканти організовують вперше. Зізнаються відверто, хвилюються. Волнуюсь, не знаю, як вийде, тому що різна аудиторія, прийшла джазова аудиторія і рокова аудиторія. І як це буде виглядати, немножечко страшновато, тому що прийде молодь, яку ми приобщимо немного к джазу, і прийде публіка вже більш зріла, яку ми постараємося немножечко приобщити к року. Володимир Сироєшко, більш відомий під псевдомухомор на музичній сцені Вінниччини, вже давно завоював звання шаленого барабанщика та музиканта від Бога. Життєдайні енергії, яку він випромінює, сидячи за барабанною установкою, позаздрять і 20-річні юнаки. Невтомний експериментатор та щирий оптиміст Володимир – справжній рокер від народження. Я в душе рокер, видимо, по енергетике, не то, що там музика какая-то роковая занимает. Ну, скорее, в общем-то, да, рок занимает у меня больше места, чем джаз. Все равно смотрю через призму все равно роковую. Все равно, потому что вот эти вот краски все равно переносятся в джаз мне по-любому. То есть получается некий джаз-рок. Это музыкант с большой буквы. Дуже велика, велика, щира людина з відвертою душею і розкритою до спілкування. Як там Зеленський сказав, який 95-й квартал, якщо я бігу, і всі бігуть, от Вова десь такий ж. Він завжди впереді, і, може бути, не завжди він прав, але він хоче, щоб всі за ним біжали точно так же, як він. Чуть ли не много. І не відставали. Готувались музиканти до концерту хоч і недовго, проте дуже напружено. Приполов Анатолій Анатолійович. В первую очередь, Сергей Николаевич, дирижер, Отюгов, конечно, там расписывать надо было, потому что для оркестра расписать это же все тяжело, это целые две партитуры надо было сделать, потому что две будет совместных вещей. Помогали все. З мелодійного та запального джазу до шаленого рок-н-ролу. На сцені ще зовсім юний гурт «Перфект». Переважна частина творчого доробку музикантів – це кавери світових хітів. Група молодая. Как ранее было сказано, ну все-таки больше дэнс-рок такой популярный, ближе к людям, вот он более понятен людям, яркий, энергетический, под который можно танцевать, который можно напеть. «Перфект» означає «найкращий». Музиканти недарма обрали це найменування для свого гурту, адже це неабиякий стимул постійно працювати над собою. Сьогодні вони презентували прихильникам перші власні композиції. Загалом атмосфера у залі була теплою, майже родинною. Попри хвилювання експериментаторів, і джазові фанати, і прихильники року залишились задоволеними. Усі щиро привітали сьогоднішнього ювіляра. Вовочка, поздравляю тебе з днем рождения. Желаю тебе ще многие годы здоров'я, очень крепкого. Желаю тебе творческой энергии очень большой. И чтобы нас еще очень многие годы удивлял и восхищал. Ювіляру, перш за все, здоров'я,
ще творчого натхнення і багато-багато цікавих проєктів. Я думаю, що це цікаво, воно має право на життя, на розвиток. Я всі душі його поздравляю з цією круглою датою, желаю йому і ще круглих дат, і юбілеїв. Пускай ручки його не встають, голова не встає. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Поряд із друзями-музикантами вітали Володимира і його рідні. Вони вже звикли до бурхливої енергії барабанщика. У нього вдома віртуальний барабан Роланд, тому він займається в наушниках, і нам це сильно не мішає. Не засмучують їх ані постійні репетиції, ані концерти батька і чоловіка. Так виходить, що у нас вся сім'я задіяна в цьому проєкті, чесно говоря. Дочка робить плакати, син знімає, я десь теж задіяна. Тому, в принципі, вся сім'я в процесі, і як би це наша спільна діяльність, музикальна діяльність. І ми не вважаємо, що це нам мішає, і що для нас це якась нагрузка. Атмосфера, яка панувала у залі міського палацу мистецтв «Зоря», дійсно об'єднала різні покоління. Безсмертні хіти світових зірок, що звучали у виконанні талановитих музикантів, дійсно змусили затамувати подих. Родзинкою вечора, поза сумнівами, стала композиція «Smoke on the Water», яку рок-гурт виконав разом з оркестром.